якому стані. З ким не поговориш, всі кажуть, я десь всередині. А всередині чого? Ну, каже, коли я увірував в Бога, був такий прекрасний час. Тільки молюсь вже в відповідь, тільки молюсь вже зцілення, вже благословіння. Такий Дух Святий так діяв, такі відповіді, благословення, на кого руку не покладу, люди зцілюються. А тут щось трошки так притихло. І читаю слово, і розумію, але якось спокій такий став. Я думаю, всі ви розумієте, багато посміхається, значить розуміє, що це таке. Якесь заспокоєння прийшло, якесь, наче, ну і так все зрозуміло, та Бог, Дух Святий діє, та я спасений, алілуя, амінь, алілуя, амінь. І не наче, коли ж було краще? Ви знаєте, більшість із нас – совкові люди. Ми народились в Радянському Союзі, а поговірка яка зараз у всіх? Пострадянська. Колись було краще. Оця поговірка «колись було краще». І це не тільки в тих людей, які колись в совки жили. Ви знаєте, це в нас у всіх. Років 10 назад мені позвонили з Севастополя, де я в морях ходив, працював штурман. І друзі позвонили, що говорять, у мене така ностальгія заїла, як класно там було того. А потім згадую, на той момент було класно. Тому що я приїхав десь років 20 назад в Севастополь. Інші будинки, інші люди. Мої друзі повертали, поженилися. Ми свої сім'ї. Ну, зустрілись, поговорили. Все змінилося. Колись воно було своє. На сьогодні своє. І хотів би, щоб ми подивились на нашого пра-патріарха Авраама. Сьогодні вже брат Юра торкався цієї теми. Який був початок Авраама? Хто пам'ятає? Ми якраз читаємо зараз книгу «Буття», «Початок». Вона називається «Початок». Знаєте, да? На початку ця книга називається «Буття». І от з 11 розділу, коли Вавилонська башня, із 12-го написано покликання Авраама. Але перед тим, в 11 розділі, 27 вірш, тут говориться, навіть 25-й. Його батько, хто знає, як батька Авраама звали? Терах. Терах. Так от батько Авраама, де він жив? Хто пам'ятає? Урі Халдейському. Батько Авраама, Терах, 26-й, 70 літ прожив, 26-й вік, 11-й розділ, і народив Авраама, Нахора і Гарана. Гаран, Харан. Тобто у Авраама було ще два брата. І оце нащадки. Тут описується, що ще за життя батька Тераха Гаран народив Лота і помер. Залишилось два брата – Авраам і Нахор. І тут ще інформація про них, про початок життя Авраама, іде 29-й вірш, що поженилися, побралися Авраам і Нахор для себе жінок, тобто одружилися. Авраама жінка, як звати? Сара, а Нахорова – Мілка. Вона була дочка Гарана. Пам'ятаєте, коли там було сказано, що він видавав свою жінку в Єгипті за сестру Авраама? Вона, в принципі, і була його сестра. Тому що його брата, дружина, це була третього їхнього брата дочка. Ну так було тоді прийнято, тому що люди тільки-тільки розмножувались по планеті Земля. Ще не було таких генетичних збоїв в організмі. І близькі шлюби не викликали те, що сьогодні викликають такі здвиги в медицині, в здоров'ї людини. От. І от вони, Терех, взяв Авраама,
Лота, Сару, невістку свою сина, і вийшли з Ура Халдейського і прийшли в край Ханаанський. В Харан прийшли і осіли. І тут далі вже йде з цього моменту перше звернення до Авраама. Авраам 75 років. І написано, що звернувся Господь, 12 розділ, до Авраама. Вийди з землі своєї, від родини, з дому батька, йди до краю, який я тобі покажу. Він ще не каже, що обіцяю, покажу. І народом великим вчиню, благословлю тебе, звеличу і поблагословлю. І хто тебе благословить, того я благословлю. Хто тебе проклинає, того я прокляну. Дуже серйозно. Хто тебе благословляє, я його благословлю. Хто тебе проклинає, я його прокляну. І далі він пішов. Було декілька звернень до нього Бога. Він послушно йшов. Бог сказав йому, прийшла його десь середина, вже йому вже було 80 років. До нього було слово, народиться в тебе син. 80 років. В нього ще не було дітей. Сара була на плід. І от прийшло благословіння. Буде в тебе син. Добре. Рік, два, три, чотири, п'ять, шість. Нема. Ну, ми ж люди терпели, як і Авраам, і Сара також. Сара переживала, хвилювалась. Авраам вже 86. Що ж то буде? Каже, в мене є служанка єгиптянка. Ага. Війди до неї, а був такий звичай, що якщо вона народжує, написано, на коліна мені народить. Жінки трошки по-іншому позу були, коли народжували. Вона приймала дитину на подол свій, і тоді це вважалось, що наче це її дитина. Ну що ж, зробили. Народився син Ізмаїл, і тут щось почалося. Якісь непорозуміння почалося. Агар загордилась, почала знущатися над Сарою. Ти безплідна, тепер я цариця. Мій син буде нащадок роду Аврааму. Сара розізлилась, прийшла до Авраама. Авраам каже, це твоя рабиня, роби з нею, що хочеш. Ну, Сара, як терпелива жінка, вигнала її. З її сином Ізмаїлом. Але Бог, бачачи це, що це все одно сім'я, насіння Авраама, він знайшов її, каже, і сказав, ага, від тебе піде народ великий. Там немає ніде написано, я благословлю твій рід, як від Авраама. Просто від тебе піде рід великий, буде 12 колін, це будуть патріархи свого напрямку. А потім каже дуже цікаву річ. Той, хто народився, Ізмаїл, каже, він буде як дикий осел. Він буде з усіма битись, буде проти всіх, і всі будуть проти нього. Що ви сьогодні подивитесь, вчора десь там якийсь готель розстріляли, спалили араби, терористи. Недавно теракт, ще десь був, ще десь. Вони воюють проти всього світу. Араби, які пішли від Ізмаїла. Каже, ти як дикий осел будеш, брикатись, битись до всього. І це як почалось від Ізмаїла, ну і далі зараз так. Але я про що хочу сказати. Тут Сара допомогла неначе Богу, щоб Авраам мав нащадка. Бог ніколи не запізнюється. Ми всі знаємо цю фразу, правда? Бог ніколи не запізнюється. Але коли торкається нас, і нам треба трошки почекати, ми починаємо нервувати, як нормальні люди. Вже цілих 5 днів Бог не відповідає. Я ж молюсь і пощусь. Вже тиждень Бог не відповідає. Вже місяць Бог не відповідає. Може, в когось рік не відповідає. А може в когось вже декілька років не відповідає на те, що ви просите? Просити одне,
Тут питання номер один, а чи говорив це тобі Бог? А чи говорив тобі Бог, що Він дасть тобі це? Чи це буде благословенням для тебе? Чи ти просто хочеш, бо в когось таке щось є? Чи це може реклама по телевізору говорить, що це треба мати? Чому ти думаєш, що те, що ти задумав, тобі потрібне? Тобі Бог це сказав? А Авраам чітко Бог сказав. І воно виконалось. Народився син, алілуя. І коли син народився, ще раз Бог говорить. Подивися на зірки, стільки буде нащадків. Цікавий переклад. Я читаю зараз багато, зразу декілька перекладів. І написано не пісок, а там написано як пилюка. Подивись, скільки пилюки на землі. Хіба можна порахувати пилинки? І от каже, стільки твоїх людей буде. Народу твого буде. І так все і сталося. Потім він пішов в Єгипет. Там він брехав фараону. Жінку віддав фараону і каже, ну євреї, ну що зробиш? Єврейський каже, корні. І написано, віддав жінку фараону, а сам дуже збагатів і таким скотом і щасливий Авраам жив, бо багато майна нагрів собі. І в кінці кінців він виходить і залишається сам при своїх рідних, близьких. І написано, і Авраам насичений днями, щасливий, відійшов до отців своїх. Подивіться, який початок був, середина, кінець життя. Я це говорю до себе і до вас. Який початок був життя з Богом у тебе? Тому що ми розуміємо, що до того, як я увірував, Бог каже, нове життя, нове творіння починається. Твоя нова історія, твій новий рух чистий починається з моменту, коли Дух Святий входить в тебе, коли Він змінює твій розум, змінює твоє єство. Якщо у вас цього ще не було, якщо ви не прийшли до Господа і не сказали, Господи, ось я, зміни мене, я хочу, щоб ти був моїм батьком, а Бог каже, хто увірує, хреститься, спасений буде. І так Духа Святого отримає. Хтось каже, та я і так в церкву ходжу, я щось роблю, я служу. А Слово Боже каже, без Духа Святого ви нічого не зможете. Без Духа Святого ви нічого не зможете. Чи є в тобі Дух Святий? На вулиці запитайте людей, чи віриш в Бога? 99% кажуть, що вірую. Чи ти будеш з Господом, якщо ти сьогодні помреш? То як Бог дасть. А я знаю, що я буду з Господом, якщо і сьогодні Господь зупинить моє життя, я буду з ним. Так говорить Слово Боже. Якщо ви цього не знаєте, вам треба виконати його настанову, увірувати, хреститись, прийняти Духа Святого. Без цього це буде жалке існування, тому що це обман лукавого. І на цьому неначе закінчується історія, але я хочу вам показати одну річ. Сьогодні немає значення, скільки ти років, десятиріч, місяців, як ти увірував в Бога. Немає значення, що ти відчуваєш. Що ти зараз на піку і тебе Бог благословляє. Що ти не робиш, тобі відчувається благословення велике. Чи може пройшли роки, і ти трошки заспокоївся, десь відійшов, заблудився. І сидиш, і тобі вже все відомо. І знаю, що зараз буде. Слухайте, Бог був на початку, зараз і буде з вами далі. Ваші відчуття, що ви відчуваєте, не залежать від того Божої присутності. Бог був з вами. Прекрасний був час, коли ви тільки увірували. Зараз, коли ви з ним, він також поруч з вас. А в кінці буде краще. Так говорить Слово Боже. Чуєте? В кінці вашого існування на цій планеті Земля буде краще. Господь каже, що далі
не бачило вухо, не чуло вухо і не бачило око, що Бог приготував тим, хто любить Його. Це ж про нас. Вам краще буде. Ви розумієте? Сьогодні ми стали ближче. Скільки років ви з Богом? Сьогодні ви ближче стали до спасіння. Сьогодні стали ви ближче до Царства Божого. Сьогодні ближче ви стали до Ісуса Христа. Сьогодні ближче ви до Господа. Чуєте? Амінь. Ніж коли ви тільки увірували. Амінь. Те, що вам здається. Хтось каже, якщо здається, хрестись. Це жарт, але дійсно. Мої емоції, мої сьогоднішні ідеї, сьогодні там нерви спортили, не спортили. Щось мені вдалося, не вдалося, щось заробив, не заробив. Але Господь каже щось інше. Що Він як любив тебе, так і любить. Амінь чи не амінь? Амінь. Алілуя. Я радий, що ми розуміємо, що Бог приготував нам. Ісус Христос, пам'ятаєте, прийшов, на цьому я закінчую цю частину, Кану Галілейську. Там у них не вистачило на шлюбі вина. Потім йому той тамада, чи як його розпорядник, каже, коли Ісус перетворив воду на вино, один проповідник сказав, каже, як би було добре, якби він вино на воду перетворив, скільки б людей не попадало, служителів, дітей Божих, якби він вино на воду перетворив. І коли він підійшов і каже, що люди на шлюбі, на піру завжди дають хороше вино на початок, коли ще тверезі, коли смак відчувають. Тому що коли вип'єш трошки, вже смак не відчуваєш, вже тобі приносять хоч оцет, іде все. Дехто посміхається, я розумію, що ви знаєте свою минулу історію, ви розумієте, про що я кажу. Але забудьте вашу історію, що ви колись мали, що ви пробували, Бог очистив вас. Амінь. Амінь. І ви вільні сьогодні від усього. І Ісус каже, що Він не каже, Він дав вино в кінці. Добре. Слухайте, це в вашому житті так буде. Добре вино Ісус дає в кінець. Авраам відійшов у вічність. Там написано в одному перекладі насичений днями, або в іншому каже нажився. Можете уявити собі, як це можна нажитись? Це я живу в такому благословенні, в мирі, в радості, що я вже переповнений. І це в кінці в нього було. Це те, що Бог готує нам всі. Алілуя. Не забувайте, що сьогодні Господь є з вами. Завтра Він буде? Буде. А післязавтра? Буде. А якщо післязавтра студенти двійки получать? Катя каже, здала екзамени молодчина. А якщо не здаси післязавтра? Боже, ти пропав. А якщо мені зарплату не видадуть? Що тоді? Боже, веде. Навіть якщо, каже, не вродить виноград, не вродять оливки, то, каже, я все одно буду радіти і славити Господа. Він незмінний, Він незмінний. Це головне. Ми змінні люди. Я вчора так читав, досліджував цікаву річ, це не буду говорити, але а що було, коли Бога не було? Таке питання часто тут задають, правда? А що було, коли не було цього світу? А звідки взявся Бог? Дуже цікаво, а Він вічно існував. І те, що Він створив, кажуть, а чи може Бог створити такий камінь, що сам собі не зможе підняти? Він же сильний. Тобто, Бог, Він настільки великий, ми не можемо не вірити. Фотографії Вселенної бачив, які там галактики. І там маленька цяточка Земля, на цій цяточці Землі. Ми сидимо в залі тут, ще менші люди. І
Бог каже, я люблю кожного. Я люблю тебе. Я буду з тобою завжди. Амінь. Як сьогодні, вчора, в минулу неділю в Червонограді, ця сестра Аня покаялась перед Господом. Щось змінилось в її житті. В неї зразу сталося чудо. Два дні дочка не могла народити, і народила. Зразу після молитви. Це в неї перший досвід спілкування з Богом, коли вона щиро сказала: Господи, прийди в життя. Які в неї далі будуть кроки? Я знаю, Бог буде з нею. Алілуя. Амінь. Знаєте, для чого я це поставив? 1 Тимофія 6. 1 Тимофія 6 розділ. І шостий вірш. Шостий вірш. Великий зиск то благочестя з задоволенням. Бо ми нічого не принесли в світ і нічого не можемо винести, або ж нічого з собою не заберемо. Як маємо поживу і одяг, то будьмо задоволені з того. Бо ті, хто хоче багатіти, впадають у спокуси, в сітку, численні нерозумні, шкідливі пожадливості, що ведуть людей на загладу і загибель. Бо корінь усього лихого – грошолюбство, сріблолюбство, якому віддались дехто і відбились від віри і поклали на себе великі страждання. А ти, Божа людина, втікай від такого, женися за правдою і благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю і лагідністю. Амінь. Знаєте, про гроші. Сьогодні вже брат Юра говорив про будівництво і фінанси, що потрібно. Але ж фінанси – це особисті відносини кожної людини з Богом. Знаєте, я багато роздумував над одним місцем із Слова Божого. Багато разів його проповідують. Еклезіаста 1, Еклезіаста 10 розділ, 19 вірш написано: «За все відповідає срібло». За все. Тобто за все в цьому світі треба платити. І ми це розуміємо. Від народження дитини вже пішли проплати, потім дитина сама дорослою стала, вже платить сама. За все треба платити. Але далі він пише, 19 розділ, 20 вірш, включіть його. «В думках не зло слов царя і багатого». Знаєте, чому мене зачепило це слово, не зло слов царя, президента і багатого? Є? 19.20. Це час. Що? Час. А там 12 розділів. 12 розділів. Не поняв. 12 розділів в Еклезіасті. 19.20. Там тільки 12 розділів Еклезіасті. Так, весело. Значить, це 12. 10, може, 20. Добре. У думках не зло слов царя і багато. Тобто 10.20. Навіть в думці своїй не злослов на царя, і в спальні своїй не кляни багача. Небесний птах віднесе мову твою, крила ти розкаже слово твоє. Чому не злослов? Чому? Тут говориться про що? Коли клянуть багача? Жаба тисне. Знаєте, багато разів я коли розказував, говорив про десятини пожертви, люди мені кажуть, хай багаті жертвують, хай багаті дають десятину. А вони багаті, тому що дають
Я одному брату сказав, кажу, ми такі сміливі і молодці жертвувати гроші багатих. Хай вони жертвують. Чого ти їхні гроші жертвуєш? Ти свої думай. І знаєте чому? Один розділ є, де цікаво говорить, Еклезіаст 11.1. От на ньому ми і закінчимо. Я хочу вам щось показати. Хліб свій пускай по воді, по багатьох днях знов знайдеш його. Для мене завжди це зрозуміло було, але я, дивлячись десь тижні два назад на CNN, дивлячись передачу, один проповідник цікаву думку сказав. Я хочу з вами поділитись нею. Вона мене торкнулася. Пускай по вода хліб. По багатьох днях знов знайдеш. Я думаю, що ви бачили річки в Карпатах, коли були молоді, ми на виїзді. Коли тече дуже швидко річка, я візьму зараз жменю зерен пшенички і кину туди. Воно за пару секунд скриється з мого виду, понесеться по річці. І якось думати про те, що воно якось повернеться до мене, чисто людська логіка блокує і каже, як я кину, то все, воно пропало. А Господь каже там, по багатьох днях. Пам'ятаєте, у нас при в'їзді в церкву ми сіяли весь час пшеницею жито. Вже років, ого, 15. Коли ми сіяли, хто знає? Ми сіяли десь в кінці літа. Це десь жовтні місяці. Жовтні, жовтні. Вересні. Вересні. Називається озима. Почали в жовтні. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень. Що там далі? Лютий, березень, квітень, травень, червень. Коли збирають? В кінці липня. В кінці липня почалося. Десь 11 місяців. Через 11 місяців. Кинули зернятко, пройшло 11 місяців, і ми йдемо, серп беремо, так? Робимо жнива. Сіють весною. Де там? Березень. Так? Десь березень. Березень, квітень, травень, червень, липень, кінець липня, серпень, жнива. 5-6 місяців. Я посіяв, і через ці 5-6 місяців я вже жну. І отут я хочу вам показати одну історію.
потім в тебе пустота йде. Це не тільки десятини, пожертви наші, все. Іде пустота, і ми думаємо, о, щось не так. Потім тут десь я, може, знову вистрілю. І через деякий час пустоти, о, знов благословіння прийшли. Алілуя Богу. А потім знов пустота. А там далі Господь говорить, Настя, вірш 11.2. Він каже, сій. Сім, вісім, бо не знаєш, яке буде зло на землі і далі. Коли переповняться хмари, виб'ють його на землю. Це якраз у той момент. Коли я посіяв, воно повинно щось статися. І потім йдуть жнива. А тут він говорить, оце де сім, вісім частин, каже, ти не знаєш, чи перше, чи друге, чи обоє спрацюють. Я посіяв це, посіяв це, посіяв це. Бог – це не є машина для видавання грошей. Я фінанси свої сію, як Бог каже. Я роблю добрі справи, які Бог каже, приготовані вам від початку світу. Від початку світу мені Бог приготував зробити якісь справи. Питання до всіх. Які тобі Бог приготував справи, ти знаєш? Якщо ні, ти питаєш? Якщо не питаєш, то чому ти думаєш благословення буде? Я знаю, що Бог приготував. Він каже, я приготував для всіх. І оцей нюанс, оцей нюанс. Коли ми сіємо, кидаємо. Чому в мене життя? То. Будь вірний. І в сіянні. Будь вірний і в служінні Богу. Тоді в тебе буде йти дійсно вірно. І тут жнива, сіяння. Бог каже, сіяння і жнива до кінця світу землі не закінчиться. Хочу, щоб ми просто оце побачили на такій графіці нашій. Ну дуже просто. Це не є банк, куди я віддав, а потім взяв. Бог знає, коли я що дати. Хочу на закінчення прочитати. 11.5. Не знаєш, який шлях віку, як кості зростають, так і не відаєш чину, як Бог робить все це. Ми не знаємо, як це Бог робить, але ми знаємо, що Він вірний. Але ми знаємо, що Він благословляє. Але ми знаємо, що як було на початку, буде всередині, буде в кінці. Бог буде вірний для нас. Амінь. А давайте помолимося і подякуємо Йому, що Він вірний. Алілуя. До чого ж закликає нас Бог? До тих спасених ним людей. В Тимофія 2.4 він говорить, проповідуй Євангелію, проповідуй, вчи. І висновок, цим спасеш себе, чи спасеш себе і тих, хто слухає тебе. Я знаю, що ми віруємо в те, що Господь спас нас. Але Він каже, проповідуй Євангеліє, цим спасеш себе і тих, хто слухає тебе. 2 золоті правила. Проповідуй вчасно, невчасно, коли тобі хочеться, не хочеться, коли тобі нудно, коли тобі здається, весь світ руйнується, коли тобі здається, що Бог тебе не чує, він каже, проповідуй, спасеш себе.
На цьому ми поставимо на сьогодні маленьку крапку, щоб вдома продовжити.